Володимир Сосюра, я знаю силу слова. Я знаю силу слова. Воно гостріше штика і швидше навіть кулі, не тільки літака. Воно проміння швидше, в нім думка й почуття. Воно йде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не сховав, коли живуть у ньому ненависть і любов. Воно влучає куля, ця зброя золота, коли у нім ненависть з любові вироста. Воно на зорі лине, а в нім живуть як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. О, зброя, щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти – квітка у любові, в ненависті ти – штик.